Рік пандемії оголив найболючіші проблеми медицини. Карантин та сотні, тисячі смертей від ковіду відкрили очі на неспроможність протистояти вірусу. Між тим, за рік чиновники не змогли підготуватися до нових викликів хвороби. Рік показав, що без виключення всі медичні заклади, навіть ті, що не приймають хворих на ковід, потрібно розвивати. А професія лікаря має стати однією з найбільш високооплачуваних та престижних. Втім, керівництво Харківської області про необхідність підтримувати лікарів, схоже, не чуло. На Харківщині навіть наважуються закривати медзаклади. Наприклад, в Барвінківському районі хочуть закрити пологове відділення. Чому так сталося і до чого це може призвести? Далі у сюжеті. Новина про те, що в Барвінківській центральній районній лікарні закривають пологове відділення, сколихнула всю громаду. Національна служба здоров'я відмовилась підписувати контракт через відсутність у відділенні дитячого анестезіолога та епідеміолога. Люди сприйняли таку новину вкрай негативно. Нас мало того, що в нас громаду зробили, всі села з'їхались. От куди їхати? Куди їхати? Візьом? По таким дорогам, кого куди довезуть. Нічого поганого не можу сказати про наше пологове відділення. І якщо його закриють, це, звісно, буде дуже погано, так як до Ізюма далеко, транспорту немає. Не знаю, як вони будуть це все робити, тому що швидка допомога, як вона буде встигати відвозити людей. Машини не в усіх є. Та дуже погано. Потому что ближайший роддом – это или Близнецы, или Изюм. А дорога отвратительная. Допустим, беременна женщина или якісь осложнения. Куда? В Изюм? Лозова? Як можна добратися? За 5 минут не получится. А врачам робота? Значить, сокращення? А жить як? Я взагалі в шокі. У пологовому відділенні Барвінківської лікарні нині працює 14 медпрацівників. Таке рішення Національної служби здоров'я їх шокує, адже більшість з них віддали цьому відділенню половину життя. Персонал у нас багато кому до 2-3 років, четверо до пенсії залишилося, а ми всю життя. От я, наприклад, 33 роки тут провела. Після закінчення Харківського медінституту сюди ж приїхала, це ж так і працює. Про своє відділення завідувачка розповідає з неприхованим захопленням. Умови тут, звісно, не європейського рівня, але для надання вчасної та кваліфікованої допомоги породіллям та новонародженим є все необхідне. Пологовий зал. Оснащений, так? Да. Медикаменти головний врач нам завжди родом в першу чергу, тому що це стратегічний об'єкт, дві житті. Поэтому. И вот еще акушерки не будут, да. Добавок в одной врачи. Поэтому все лекарства, у нас проблем нет. Угу. Нам всегда помогут, только сказать, это роддом. Операционно на втором этаже, если Кесарево, то все здесь, рядышком. Угу. Неонатолог есть. Мы можем пройти еще. Это один из родзалов, еще есть пологовый зал. Есть вот где-то монитор. Можно если. Для измерения сердцебиения плода немецкой фирмы с кардиограммой. Є у відділенні навіть інкубатор для діточок, які народились передчасно. Складні пологи у жінок бувають не так рідко, як здається, говорять лікарі. І тоді кожна хвилина на рахунку. Пологи, якщо нормально, ладно. А є ж різні осліди, відстойка плаценти, кровотеча, яка треба іноді навіть 5 минут, це минуты, секунды. Да. Потому что было такое, ну, если вот с деревьями привозили, кесарь, отслойка, почти половина кровотечения, и фу, ребенок остался жив, и вовремя, пока нам сразу сообщили, что везем, допустим, все развернуто, бригада сразу, ну, спасали. И постоянно. А так, конечно, вот такие острые состояния, вот при эклампсии повышенный тиск,
тоже, ну, а если давление 200, 110, как ты? Неизвестно, что в пути может случиться. Де і як будуть лікуватись жінки з патологіями вагітності, для місцевих лікарів також залишається загадкою. Родинне відділення охватує лікування беременних після 22 тижнів. Гінекологія обслуговує до 22 тижнів, а родинне відділення після 22 тижнів. З тяжкими патологіями беременні теж не будуть мати можливості лікуватися в нашому родильном отделении. А это тоже проблематично, потому что сейчас в связи со снижением уровня социальной жизни даже проведать беременную в каких-то других учреждениях – это проблематично. Найближчі до громади міста, де залишаються пологові відділення чи будинки, знаходяться не менше, ніж в півсотні кілометрів. Ізюм – 50 кілометрів, Лозова – 70, Балаклея – 80 кілометрів. Приблизно ж тільки до Слав'янська та Краматорська Донецької області. Вчора мені зателефонував головний лікар, що йому там телефонують з департаменту і кажуть, ми вам виділимо автомобіль якийсь, де той де, я не розумію, я кажу так, як я почув, там новий автомобіль який, але поки ми вам дамо якийсь там другий, яку-то УАЗик чи швидку допомогу, щоб тоді, якщо звозив ваших там роженець, як це можна таке казати? Кого звозити? Куди? До кого звозити? Але вибачте, це зуб можна потерпіти, як він три дні болить. А коли касається питання життя двох людей, це мами і дитинка, яка не побачила світу, яка знаходиться за 80 кілометрів навіть від центру лікарні, не говорячи вже про Ізюм і другі міста. Я вважаю, це преступне. В цілому обласна влада на чолі з губернаторкою Айною Тимчук дистанціювались від вирішення цього питання. Знайти якийсь компроміс між медзакладом і Національною службою здоров'я чиновники не допомагають. Та й взагалі, здається, не розуміють, чому виникла така ситуація. Є певні критерії щодо визначення взагалі можливості існування, тим більше такого важливого, як пологове відділення. Да, ми розуміємо, що це пов'язано безпосередньо найголовнішою проблемною питаннями. Якщо є недостатня кількість в принципі пологів, то те і це є проблемою великою і для породілля, і для дитини, яка народжується в цих умовах. Тому, виходячи з тих показників, які є, приймаються відповідні рішення. Я не можу розуміти, як це рахують, це багато чи мало. Якщо там я не буду, я так знаю, що там десь є у них, що там до 300 вони оставляють. Життя 300 важливіше за життя 5 дитини чи однієї дитини, та навіть якщо одні пологи будуть, для мене не важливо, це 300 чи одна. Ви зрозуміли, про що я кажу? Це життя. Як можна рахувати, що доцільно, що недоцільно? Це яке-то кощунське рахування. За рік у Барвінківській лікарні приймають в середньому 150 пологів. Щоб відділення пустувало, таке буває вкрай рідко. Хтось лежить на збереженні, хтось готується до пологів. Рождаемость как-то волнами. Меньше, больше выписали, опять заложили. Перерыв там уже даже до 5 дней бывает. Потом опять. Ну так. Ну тобто без роботи не сидите? Ні. Робота є. Я глянув, як знесли старий роддом наш, який заріс бур'яном, зараз там руїни. Там, де народився мій син старший. Тоді спливло на думку так, щоб це не трапилось з нашої лікарні таке. Щоб цього не сталося, барвінківський голова разом із депутатами прийняли рішення фінансувати відділення із місцевого бюджету, адже надії на обласних владників немає жодної. До кінця року тільки на зарплати медпрацівникам пологового Барвінківська громада виділить 1 700 000. А далі, щоб знайти компроміс з Національною службою здоров'я, планують відправити лікаря на здобуття кваліфікації дитячого анестезіолога та побудувати житло для залучення у громаду молодих спеціалістів.